Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. В Одесі відбулася резонансна пожежа. На вулиці Ядева загорілася цистерна з газом. Полум'я перекинулась на сусідню будівлю. Вогонь не могли загасити кілька годин. Унаслідок надзвичайної події, на жаль, загинув чоловік. Він зазнав серйозних опіків і помер у лікарні. Увечері 2 вересня в Одесі на вулиці Сергія Ядова загорілася цистерна з газом. Полум'я охопила і сусідню двоповерхову будівлю недіючого заводу. Ліквідацію пожежі ускладнювала надвелика температура, періодичні виходи струменів палаючого газу і сильне задимлення. Також цистерна будь-якої миті могла вибухнути. Пожежу вдалося загасити тільки через кілька годин. Внаслідок пожежі сильно обгорів 48-річний чоловік. Його у вкрай важкому стані доправили в лікарню, але врятувати, на жаль, не вдалося. За кілька годин він помер. Причина надзвичайної ситуації поки що невідома. На місці працюють слідчі та експерти. Ще одну пожежу гасили на Слобідці. Горіла квартира у 4-поверховому будинку. На місці надзвичайної ситуації працювали 30 вогнеборців. На щастя, у цьому випадку обійшлося без постраждалих. Пожежа спалахнула на балконі 4-поверхового будинку, розташованого на Одеській вулиці. Рятувальники швидко евакуювали мешканців і загасили загоряння на площі 8 квадратних метрів. Завдяки їхнім діям вогонь не встиг поширитися на інші квартири. Внаслідок події ніхто не постраждав, а до гасіння пожежі залучалося 8 одиниць техніки та 30 чоловік особового складу, повідомили в регіональній службі порятунку. В Україні набули чинності нові акцизи на пальне. Уряд пішов на затвердження нових акцизних ставок задля наближення їх до європейського рівня. Перший етап підвищення вже з вересня поточного року. Як стверджують експерти, таке зростання ціни відобразиться не тільки на бюджеті власників авто, а й на усіх громадянах України. Президент Володимир Зеленський підписав закон України, який підвищує акцизні податки на всі види нафтопродуктів. Це означає, що впродовж цього місяця вартість бензину і дизельного палива має зрости щонайменше на 2-2,5 гривні, а скрапленого нафтового газу – на 5-6 гривень з кожного літра. Експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев вважає, що гармонізувати українські податки з європейськими необхідно. Проте українські акцизні податки не повністю відповідають вимогам європейських директив. В Україні ж гармонізували лише податки на бензин і дизельне паливо, тоді як зростання акцизу на скраплений нафтовий газ одразу на 185% не відповідає ані букві, ані духу європейських директив. Фахівець підкреслює, підвищення акцизів на пальне не буде одноразовим. Варто відзначити, що нинішнє подорожчання не буде останнім, оскільки гармонізація податків не є одноразовим заходом. До 2028 року податки на бензин, дизельне паливо, скраплений нафтовий газ будуть зростати щорічно. Важливим є те, що зростання акцизів і їх логічне продовження у вигляді зростання цін на пальне торкнеться кожного українця, каже Геннадій Рябцев. Оскільки нафтопродукти є інфраструктурними товарами, тобто такими, від вартості яких залежать ціни на всі товари і тарифи на всі послуги в Україні, то зростання роздрібних цін на заправках неминуче призведе до подорожчання усього, що виробляється, завозиться і реалізується в Україні. Розмір очікуваного зростання цін на товари і послуги буде залежати як від об'єктивних причин, так і від доброчесності учасників ринку. Скоріше за все, використовуючи привід зростання цін на нафтопродукти, і перевізники, і деякі виробники піднімуть ціни на власні товари і тарифи на власні послуги набагато більше, аніж це спричинено об'єктивними подіями. А сьогодні важко впливати на ціноутворення, підкреслює експерт. На жаль, в уряду немає зараз жодних важелів, щоб якимось чином
стримувати інфляцію або карати тих учасників товарних ринків, які піднімають ціни на свої товари необґрунтовано. Додамо, що уряд цього року хоче суттєво збільшити доходи бюджету. По-перше, для підтримки Збройних сил України. Серед шляхів збільшення – до 17 мільярдів гривень від підвищення акцизів на пальне та тютюн. В Одесі викрили групу ділків, які налагодили продаж контрафактних електронних цигарок і рідин, а також тютюну для кальяну без марок акцизного податку України. Торгували фігуранти через мережу магазинів. Крім того, контрафактну продукцію продавали через інтернет і канали в месенджерах. За результатами обшуків детективи ГБЕБ вилучили електронні сигарети, понад 400 кілограмів фасованого тютюну для кальяну різних торгових марок, документи фінансово-господарської діяльності тощо. Орієнтовна вартість вилученої підакцизної продукції – понад 2 мільйони гривень. Наразі призначено низку експертиз. Проводяться необхідні слідчі дії, повідомили в Бюро економічної безпеки України. Через агресивні дії Росії нині деокуповані тисячі кілометрів української території, Чорне та Азовське моря. І навіть після завершення війни ці зони будуть ще тривалий час небезпечними, оскільки нашим військовим та іншим відповідним службам необхідно буде виявити та знешкодити усі вибухонебезпечні предмети, яких російські окупанти практично насіяли в наших землях та водах. Саме тому цьогорічні навчання, як і минулорічний «Сібриз», були спрямовані саме на розмінування морів. Військові кореспонденти телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» у своєму матеріалі показують, як за допомогою дрона «Сі-Фокс Чарлі» проходить знешкодження вибухонебезпечного предмета у воді. Через агресивні дії Росії, де окуповані українські території, Чорне та Азовське моря, навіть після завершення війни, ще довгий час будуть небезпечною зоною, оскільки нашим військовим та іншим відповідним службам необхідно буде виявити та знешкодити усі вибухонебезпечні предмети, які російські окупанти практично насіяли в наших землях та водах. Саме тому цьогорічні навчання, як і минулорічний «Сібриз», були спрямовані саме на розмінування морів. Особливої уваги з більш поглибленою програмою навчань приділили розмінуванню морського дна. За допомогою цього «Сі-Фоксу Ай», це пошуковий «Сі-Фокс», ми знаходимо міни, можемо обдивитися підводну територію в вказаній точці. Розвиває швидкість 6 вузлів під водою вперед і 1 вузіл під водою назад. В нього є влаштована камера, влаштований ліхтар, винти в кормовій частині, вертикальний трастер, винт для підйому і занурення під воду. Працює на 4 батареях, які знаходяться в раструбах. Дрон може працювати на глибині до 200 метрів та дистанція 500 метрів. Коли дрон заходить під воду, починається місія по точкам. Спочатку він йде сам по точкам, після чого приймається ручне управління і виходить дрон на контакт уже з консолі. За допомогою цього дрона наш старшина підходить до міни, може її оглянути, може записати координати для подальших дій і повертає дрон на поверхню води. За допомогою іншого дрона «Сі-Фокс Чарлі» проходить знешкодження вибухонебезпечного предмета. Принцип роботи точно такий самий, як в «Сі-Фокса» пошукового, але всередині чорного «Чарлі» є вибухівка. Проходить кумулятивна струя, яка пробиває корпус міни, детонує її. Якщо міна не детонує, то детонує сам дрон. По підсумках даного «Сібризу», який ми успішно закінчили, всі поставлені завдання, які надало нам наше командування, ми виконали. Дослідили більше 20 цілей по координатам, знайшли якірні міни, донні міни. Екіпаж повністю готовий до роботи, і ми зробимо все, щоб наше Чорне море було знову безпечне. І
Жінка створена народжувати життя. Це дійсно і в прямому, і в переносному сенсі. Репродуктивне здоров'я є запорукою здоров'я взагалі, гармонійного самовідчуття та сімейної злагоди. А в ситуації демографічної кризи, яку переживає Україна, це можна вважати і питанням державного значення. Здоров'я жінки починається зі здоров'я дівчинки, потім підлітка дівчини. Коли саме потрібно вперше звернутися до дитячого гінеколога, наші знімальні групі розповіла лікар Віталія Янченко. Існує думка, що у дівчаток до початку дорослого життя не може бути ніяких гінекологічних проблем. Однак це далеко не так, адже гінекологічні захворювання, що ведуть до безпліддя або патології при вагітності, найчастіше починаються у підлітковому, а часом і в дитячому віці. Перший раз гінеколог оглядає дівчинку одразу після народження. Тому пеленатор у кабінеті фахівчині Віталії Янченко не повинен дивувати. При народженні немовля дівчинка получає гормони від матері, і в неї починаються вже зміни на перших тижнях. Можуть бути такі зміни, як збільшення молочних залоз, як поява якихось відділень. Це фізіологічна норма. Потім іде адаптація к зовнішньому середовищу, розповідає Віталія Володимирівна. І бажано, щоб мати прийшла з дівчинкою і отримала рекомендації на прийомі у фахівця. Спочатку педіатр, а краще, коли це дитячий гінеколог, оцінює розвиток зовнішніх статевих органів та виключає такі патології, як зрощення статевих губ, як якісь прояви запалення. Вони можуть бути зв'язані з флорою, мікрофлорою жінки вагітною або якісь алергічні прояви у маленьких немовлят на ті ж памперси або уход. Наступні планові звертання до дитячого гінеколога повинні відбуватися під час вступу дівчинки в дитячий садок, а потім до школи. Це тому, що змінюються оточуючі умови для малечі. Вона перестає бути тільки домашньою. Це, звичайно, для дитини стрес. Треба виключити якесь запалення, якийсь стан її здоров'я. Ці процеси можуть відволікти від навчання і погіршити її якість життя. Наразі ще триває сезон морських купань. І до лікаря-гінеколога дитячого та підліткового віку іноді звертаються мами зі скаргами дівчаток після відвідування пляжу або басейну. Це не інфекції, це фізичні фактори, тобто любе переохолодження, перегрів або порушення гігієнічних моментів подразнюють слизову. Тому потрібно теж отримати рекомендації, як правильно проходити уход після купання. Дитячого гінеколога найкраще відвідувати для профілактики, підкреслює лікар, а не тільки тоді, коли вже виникли ускладнення. Матері-дівчинці не треба боятися огляду чи соромитися проблем. Особливо сьогодні у важкий час, адже стрес і гормональний фон дуже впливають на статевий розвиток. Треба відволікатись дівчинкам, не перевантажувати себе в цей період. Потрібна якась фізична, творчеська нагрузка, щоб психологічні всі процеси не провоцювали у нас порушення того ж менструального циклу і розвитку. Крім консультації і обстеження, дитячий та підлітковий гінеколог підбирає дівчаткам відповідні їх віку засоби інтимної гігієни, розповідає про особливості догляду за статевими органами в різних вікових групах. У разі необхідності рекомендує контрацептиви і пояснює, як уникнути захворювань, що передаються статевим шляхом. У мирні часи, розповідає Віталія Володимирівна, профілактичні бесіди з дівчатками і мамами гінекологи починали проводити ще в дитячих садках. Наразі в Одесі планують повернутися до цієї важливої практики. В Ізмаїлі прикордонники спіймали на Дунаї чергового втікача. Чоловік влаштував втечу посеред білого дня просто на міській набережній. 40-річний житель Ізмаїла вирішив влаштувати зухвалу втечу з України і кинувся вплав прямо з набережного Ізмаїльського морвокзалу. На набережній зазвичай людно, і плавець вирішив, що на нього ніхто не зверне увагу. Серед білого дня чоловік переліз через паркан, роздягнувся і пірнув у воду. З собою взяв тільки замотану в плівку копію ID-картки, але втеча не вдалася. Його одразу помітили та затримали прикордонники, повідомили у прес-службі ДПСУ. 9 років за ґратами можуть провести двоє одеситів, які заробляли на ухилянтах. Їх затримали під час оборудки з харків'янином, який погодився на незаконну подорож і заплатив ділкам 2,5 тисячі доларів.
Схему організував 25-річний одесит і залучив до неї 26-річного знайомого. Вони підшукали в мережі клієнта з Харківської області та запропонували йому допомогу за $2500. А коли той погодився, розповіли план дій. Щойно харків'янин приїхав до Одеси та передав фігурантам гроші, вони підвезли його на одну з залізничних станцій, звідки він мав доїхати до населеного пункту поблизу кордону. Після прибуття обіцяли надати інструкцію з рекомендаціями, які допомогли б йому покинути Україну поза пунктами пропуску. Обох затримали в Одесі одразу після того, як вони провели чоловіка в дорогу. Їх судитимуть. Обвинуваченим загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тим часом на Одещині ліквідували ще один канал нелегального переправлення чоловіків за кордон. На місці злочину затримали і організаторів, і ухилянтів. Як з'ясувалося, бізнесмени створили кілька телеграм-каналів, де підшукували охочих покинути країну. За свої послуги вони брали від 6 до 12 тисяч доларів з кожного. Зловмисники зустрічали потенційних клієнтів в Одесі, потім підвозили їх до кордону з Молдовою, а далі проводили степовими стежками поза пунктами пропуску. Під час обшуків у фігурантів вилучили велику суму грошей, мобільні телефони та автомобілі. Щодо правопорушників відкрили кримінальне провадження. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі 2,5 мільйонів гривень. На лаву підсудних відправили жителя Одеської області, який запропонував хабар прикордоннику за безперешкодний виїзд із країни. Поліцейські встановили, що 36-річний мешканець Білгорода-Дністровського запропонував інспектору прикордонної служби $3000 за надання йому можливості безперешкодно перетнути кордон із Республікою Молдова поза пунктами пропуску. А прикордонник повідомив про це керівництву. Чоловіка призовного віку затримали на місці злочину одразу після передачі грошей. Його судитимуть. Фігуранту загрожує до 4 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Романтика швидкого руху, поїздки в інші міста та країни, різноманітні тематичні заходи у колі однодумців, а ще допомога іншим власникам залізних коней у разі, коли трапляються аварії. А все це про представників окремої субкультури – руху мотоциклістів, який вже багато років існує в Одесі. І, як виявилося, таких спільнот в нашому місті декілька. З учасниками однієї з них – волонтерами громадської організації «СЕМПО» поспілкувалися кореспонденти Граду. Вони обожнюють, коли під час їзди на своїх залізних конях потужне повітря приємно б'є в обличчя. У їхньому житті, принаймні до воєнних подій, було багато різноманітних тематичних заходів, поїздок по всій Україні та за її межами. А ще у їхній спільноті навіть є традиція давати один одному ніки, які передають характер тієї чи іншої людини. Наприклад, кадет, крепс, бахус, гоблін. Саме по них швидше за все розуміють, про кого йде мова, коли називають ці позивні. Все це про потужний рух мотоциклів. Мотоциклістів не плутати з байкерами, бо то інше поняття. Серед мотоциклістів є досить багато і представниць прекрасної статі, як, наприклад, Кароліна Сергієва зі служби екстреної мотодопомоги «СЕМПО». За кермом залізного коня вона вже багато років та виконує дуже благородну місію. Я представник служби «СЕМПО». Це служба, яка займається майже 13 років допомогою при ДТП двохколісним транспорту. Це як велосипеди, так і мопеди, так і мотоцикли. Кожен з нас неодноразово проходив спеціальні курси підготовки медичної, домедичної підготовки. Ми маємо змогу використовувати спеціальні прилади навіть до приїзду нашої швидкої допомоги. Ми знаємо, як це робити. Організація почала свою роботу після одного з ДТП багато років тому, коли постраждав водій мотоциклу, в нього була важка травма. Саме тоді почалася діяльність служби екстреної мотодопомоги. А ще мотоциклістів не слід плутати з байкерами. Ми мотоциклісти. Є деяке відрізнення. Воно стосується того, що байкер взагалі пішло більше з Штатів. В них були клуби з досить суворими правилами. Вони байкери. Ми люди, які обрали для пересування, чи скорішого пересування, чи просто от сподобається, 2 колеса. У кожного з мотоклубів є свої певні правила, дрес-код. Кажуть, що існує певна конкуренція. Загалом схоже на те, як відбувається життя в інших спільнотах та організаціях. Мотоводій Денис також волонтер служби екстреної допомоги.
Перше спілкування з мотоциклом. Мені було 25 років. Чисто випадково я познайомився з компанією мотоциклістів. Ну і, як то кажуть, мене просто затягнуло в цей рух. І, в принципі, я дуже цьому радий. На сьогоднішній момент я катаюся на мотоциклі з 2013 року. Перший мій байк – це був мотоцикл, як для новачка, взагалі просто супер. Це був Yamaha Pfizer. Я на ньому ось катався 5 років, він мене возив по всій Одеській області, дарував незабутні враження. Окрім бажання їздити на мотоциклі, перш ніж осідлати залізного коня, водій має володіти певними знаннями, як технічними щодо самого двоколісного транспорту, так і мати практичні навички. Порадами діляться досвідчені мотокермувальники. До купівлі мотоцикла потрібно поставитися дуже серйозно. По-перше, у людини мають бути якісь мінімальні знання. Це авто, мотошкола, бажано якісь додаткові уроки в школі. І перший мотоцикл має бути в класі кубіків 250-400 для того, щоб людина могла звикнути і зрозуміти, що це таке. Серед мотоциклістів є ті, хто з самого початку стали водіями двоколісного транспорту, а є ті, хто пересів з автівки на залізного коня і вважає його кращим за машину. Ігор також волонтер служби екстреної мотодопомоги, один з них, сів за кермо мотоциклу 15 років тому. В душі треба якесь натхнення. Я дуже давно цього хотів, і треба було якесь натхнення, щоб переступити цей шаг і сісти на два колеса. Тобто одна справа – це 4 колеса автомобіль, друга справа – це 2 колеса мотоцикл, авто було. Авто є зараз, я також пересаджуюсь з автомобіля на мотоцикл, тобто також само перепригую туди-сюди. За словами представниці служби екстреної допомоги Кароліни Сергієвої, за останні 10 років кількість жінок, які виявили бажання сісти за кермо мотоциклу, значно побільшало. Більше ніж 20 років запросив колись Макс, це був президент Одеського першого клубу «Матадор», відвідати маленький зліт. На той час я не пам'ятаю жодної дівчини. Близько 10 років це стало вау. Дівчат за ці 10 років, мабуть, майже 40% стало. Що для вас? У той самий час досвідчені мотоциклісти нагадують всім охочим сісти на двоколісний транспорт, що разом з яскравими відчуттями руху з вітерцем на цьому чудовому засобі пересування підвищується і відповідальність водія. На це також звертають увагу досвідчені керманичі залізних коней. А брати наші менші допомагають пережити стресові ситуації, бо спостерігання за ними – це своєрідне психологічне розвантаження. Особливо, якщо мова йде про маленьких мавпочек, які своїми манерами нагадують нас самих. Наші кореспонденти познайомилися з парою мармозеток Маній та Боліком. Це Маня та Болік – подружня пара. Мавпи-мармозетки – рід приматів сімейства ігрункових. Їх батьківщина – Південна Америка, тому вони полюбляють тепло. І коли під час війни почалося відключення світла, їхні власники зрозуміли, що створити певні умови для мавпочек буде складно, і принесли їх до зоопарку. Вони стали нашими вихованцями. Пережили одну зиму, другу зиму, нормально. Вони адаптувалися достатньо швидко. Це приміщення для Боліка та Мані нове. До цього вони жили в клітці і тепер до свого житла звикають поступово, а вийти з нього у відкритий вольєр ще побоюються. До людей ставляться насторожено, але їх улюблену їжу, тарганів, беруть з рук навіть у незнайомих. Корма в нас є, бо в нас є відділ, окремий відділ, який вирощує живі корми для тварин зоопарку, які їх потребляють. Наприклад, для мармозеток улюблена їжа – це таргани, цвіркуни, личинки жуків. Також мармозетки з задоволенням п'ють фруктовий сік, їдять яблука, банани, виноград. А у живій природі вони охотяться навіть на ящурок і маленьких пташок. Незважаючи на те, що Маня та Болік жили в офісі серед людей, вони не звикли до рук. Ну, не зовсім прям такі ручні, щоб йшли до рук, але Маня вона більш така самостійна дама, яка може підійти, яка, якщо людина їй сподобалась, вона може сісти на плечо або на голову, там почесати волоси.
таку прическу зробити на свій погляд, як вона це уявляє. Болік поважно спостерігає, що робить Маня, і намагається завжди бути поруч, щоб у випадку небезпеки захистити її. Поки що ця пара не обзавелася дітьми. Ольга Павлова вважає, причина цьому – стрес. По-перше, поки вони прибули до нас, це зміна обстановки, потім зима, опять-таки вимкнення світла, теж таке не дуже гарна обставина. Обстріли бувають такі гучні звуки, але я сподіваюся, що може там наступного року будемо очікувати поповнення. І ґрунтових мавпочек можна назвати живим антистресом, бо спостерігати за ними без усмішки неможливо. Та інші вихованці зоопарку дарують тільки позитивні емоції. Наприклад, як це сімейство гамадрилів. Мама, папа та їхній малюк з'явилися тут нещодавно і зараз освоюють територію. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.